Мої вітання, командири! Ви на каналі DBT. І це перший випуск новин від нашої спільноти про найвеличнішу гру Generals Zero Hour. Тож, заваріть собі кави і сідайте зручніше перед телевізором або смартфоном. Ми розпочинаємо. Спочатку пройдемось по турнірам, які вже закінчились. Почнемо з UA Cup 2 2025 року. Немає. Стартова гра була програна в 0. Є деякі моменти, коли гравці швидко підстраюються на старті, відбивають ці хелікси, але не в цей раз. Владі доведеться грати у Мірорі. Мірор в команд, які грають з однаковим рахунком, відбувається таким чином, що один гравець обирає обсервера, інший ставить рандом, і який генерал випадить гравцю, такими генералами вони будуть грати обидва. Не знаю, хто з цих гравців обирав генерала, але їм доведеться зіграти. Так, якщо я сьогодні виграю, вишлю свого улюбленого, якщо хочу. Ну, якщо є можливість, чому б ні. Так, хлопці, підкажіть, за який рік ми переглядаємо зараз? Це була вчорашня гра. Хлопці грають в турнірі UA Cup 2. Зараз рахунок 1-0. Це свіжіший турнір, свіжіше не буває. Він тільки-тільки розпочався. Але переглядаємо першу гру з реплеїв, тому що гравці грали о 10-й годині ранку. В такий час немає ні у кого можливості стрімити, тому що і ігри до 2 перемог це доволі швидкі ігри. Багато часу вони не займають. А ось, якщо їх групувати усі в один ігровий день, то так, їх можна буде і всі передивитись. Залишається у Владі одна казарма і більш нічого в нього нема. Намагається залишатися в грі, але ця гра вже програна. Тут Владі немає чого шукати вже. Аматорську лігу, щось таке зробити. Призовими фондами, все як треба. Приїхав любитель, щось тут зробив, незрозуміле, є снайпери. А, це його снайпери. Ну, так, військовий завод один ти заблокував. Що робити? Тут ще бази є та і є. У тебе лише один хаммер залишився. Намагається перехопити ворожий військовий завод. Владі поїхав у свою атаку. Ну, взагалі, не цікаво, що там позаду. В нього свої проблеми, але є Аврора. І вона все вирішує. І ці проблеми. А що робити любителю в цій ситуації, невідомо. Дуже слабка база. Ну ось. Було 2 каманчі, стало 0. Мінус бульдозер. Коробки вже вигрібли. Що робити далі? Невідомо. Ну, Владі тут можна так привітати з цією перемогою. Він заслужено переміг. По грі було видно, що Владі більш має досвід, і тому йому було легше. Але він стоїть, не вистачає коштів йому збудувати цей тунель.
Ну а факт же відчуває себе господарем. О, це був підрив. Був дуже чудовий підрив від Роба, але не вдалося вибити цей тунель. У Роба великі проблеми, коштів немає, працівничків немає, коробки нікому носити. Нікому грати в Майнкрафт на цьому ресурсному центрі. І від того проблеми ще більшими стають. А факт стає все сильнішим. Є вже супертехнічка, і Робу залишається тільки здатись. І що? Це рахунок 2-1, факт проходить далі. Он все контролює на своїй території, ще й ворожу територію починає захоплювати. Маус у нас не вивозить. Проблеми в нього з базою. Немає на що юніти захопити. У Роман Дакара 21 тисяча доларів. І таку гру, ну, ніяк, напевно, не виграти Маусу. Всім привіт! Так, ну якщо Uniwalker і UAD на трансляції, то можете готуватись потрішечку. Скоро Роман Дакар вже завершить цю гру. Ну і користь. Тут вже без шансів для Мауса. Як би ми не хотіли, щоб він переміг, але з такою грою перемога не на його боці. І Роман Дакар проходить в нас далі з рахунком 2-1. І зараз будемо дивитись гру Юайдена і Юнівокера. Атаку Юнівокер, але знов в нікуди атака. Знов атака стовп. Ось так її назвав. Дуже проблематично таке пробити. І коли твій опонент знає, як правильно обороняти це все. Ще й поїхав саботер. Так ж. Ну так довго може UA1 гратись, ще хвилина в нього є. Повинні літати вже скат шторми. Їх забагато. Дуже багато. Вдалий підрив нори від Юнівокера. Поїхала ще одна технічка. Ну, там досить важко це все робити. Ще скат-шторми від UAD. Тут все в скат-штормах. Я не знаю, що він буде робити. Гра буде доки Ден не достроїть скадами до Юнівокера. Да, таке є. «10 секунд до першого скаштора. Там підуть і інші. Я не знаю, чого ще чекає Юнівокера. Щоб в нього все полетіло, напевно, того чекає. Зараз полетить. А зараз ще посидимо трошки і все полетить. Вже летить. Ну, далі там Тімстеп, він не дасть так гратись.
UAD, це напевно. Ну, це знищено. Один чорний ринок залишився. Кого, напевно, чекав? Вокер. 2-0, UAD. З легкістю проходить далі. Користується нафтою дуже активно. Багато нафти в нього залишилось і нічого не повибивав Тарон. Хоча міги були в повітрі, треба було шукати, де є можливість вибивати, але не знайшов цю можливість Тарон, і від цього зараз втрачає один аеродром. Мігів він втратив раніше. Проблеми у Тарона величезні. У нього 4-й ранг. Ці підвищення він вже використав. Але ситуація в нього не з найкращих. Дуже багато нафти він втратив, в нього зараз під контролем лише одна нафтова вишка і більше ресурсів, окрім цього ресурсного центру, в нього немає, і здається, Тарон. 2-0 на користь Сумного. Сумний в нас іде далі. Давайте підіб'ємо ітоги цього ігрового вечора. Я думаю, що вже більше ігор у нас не буде. Так, зараз я вам переключу на турнірну таблицю. І це в нас зіграли Сумной Тарон. Сумной виходить на Маджесту. Турнір складався з 3 раундів. Півфінал і фінал. Участь приймали 22 українські гравці. Тут були і професіонали світового рівня, так і гравці дивізіону B та C. Прямі трансляції проходили на наших YouTube-каналах, де ми бачили запеклі бої, де переможець вирішувався в 3-матчових протистояннях. Бачили ми там як і сухі перемоги з домінацією гравців, так і які були дуже рівні матчі. В півфіналах зустрілись TeamStep проти Оуена, він же Asus, і Маджеста проти The Game. TeamStep переміг свого супротивника і потрапив у фінал. До речі, в фінал, в якому його чекав The Game, який не відчув на своєму шляху Маджеста і пройшов із рахунком 2-0. І один оверлорд все ж таки втратив TeamStep, але TeamStep знаходить тут слабкі місця у базі The Game. Один оверлорд був відправлено вперед. Там працівники зараз постраждали трішечки від цього дуже загрозливого юніта. Досі блокується база The Game. The Game живе на півострові, дуже серйозно тут оборону будує. А основну територію він все ж таки програє. Є ще один. Джармен Кел відстрілює один оверлорд. Ще один бойовий автобус перевернуто. Намагався він скористатись захопленням оверлорда, але там були поруч хлопці TeamStep, підібрали оверлорд, щоб він не опинився в руках The Game. Є Чорнолотос на ворожій території. У TeamStep тим часом з'являється аеродром. Міги є, але вони ще в грі не застосовувались. Перехоплюється ресурсний центр The Game. Чорним Лотос. Ні, не перехоплює. Гроші краде. Військовий завод все. Мінус. І залишається один тунель тут. Ну і користується зараз TeamStep ворожим ресурсним центром. Розбагатів вже на $2000. Ну, а TeamStep тут хлопчиків напрягає, щоб вони йому кошти збирали, а там Чорнолотос, не парячись, просто краде. І The Game здається 3-0. І ми вітаємо TeamStep з перемогою в першому UA Cup.
The Game так і нічого не зміг протиставити дуже серйозному супротивнику Тімстепу. Але у фіналі ми побачили повну домінацію Тімстепа, і він переміг з рахунком 3-0. До речі, Тімстеп дав нам коротке інтерв'ю, яке ви можете прочитати в нашому інстаграмі. Далі в нас проходило змагання серед різних дивізіонів. У нас стартувала UA Ліга, дивізіон A, B та C. Де в дивізіоні A грали гравці топового рівня, в дивізіоні B грали вже дуже сильні, збиті гравці, які знають це про цю гру. В дивізіоні C стартували з своїми іграми новачки та шанувальники цієї гри. Результати турніру на ваших екранах. Переможцем дивізіону C став Дафос, переможцем дивізіону B став UADen і переможцем дивізіону A став Тімстеп. Багато матчів так само можете переглянути в моєму YouTube каналі. А ось декілька моментів з фінальної гри UA Ліга Division A Тімстеп The Game. Як бачимо, гатлінги тут не можуть зараз впоратись, хоча один хаммер все ж таки вдалося зараз Тімстепу забрати. Тут хатинку займає, міги в повітрі вже. Міги з напалом вже вивченим. Звідки вони так швидко беруть кошти? Цікаво. Коли сам граєш, так це важко йде, але не зараз. І як бачимо, що The Game втратив віру у свою першу перемогу, і поки що Тімстеп виходить у нас вперед. Отримає перший свій бал, свою першу перемогу в цьому шестиматчевому протистоянні. Нагадую, що за регламентом турнір грається фіксовано 6 матчів. Того зараз знов втрачає працівничків своїх. The Game це для нього проблема. В нього грошей постійно не вистачає. Технічка поїхала. На правому фланзі просто. Так. Бульдозер. Де бульдозер? А де бульдозер? Так, підрив військового заводу. Де бульдозер? Бульдозер був десь тут. Втратив свій бульдозер зараз Тімстеп. О, яка проблема зараз. Тут лівий фланг повністю зараз продає The Game. Сил йому не вистачає, буде обороняти лише одну територію. Фелікс вже в повітрі. Має, що без ресурсів, залишившись, Тімстеп не зможе довго грати. Ну а у The Game по ресурсам зараз все дуже і дуже добре. Два ресурсних центри працюють, всі ключові побудови в нього вже є, споруди. І як бачимо, зараз лише 2-3 раптори у повітрі у Тімстепа і ще й обороняється іми, тому що вони відбивають ракети, але що робити, якщо щось інше почне літати і прибігати, невідомо. Окрім цього, ще проходили одноденні FFA турніри по п'ятницях. Першим з таких став UA FFA виклик номер 1 під кодовою назвою «Битва в зоопарку». Переможцем був Кенгуру, який набрав 15 балів. Під цим нікнеймом прихований був UADen. Просувається потрішечки його атака. Висаджується дуже велика кількість піхоти. Тут ще більше хеліксів у Кенгуру. Але собака поки тримає оборону. Ніхто йому там не загрожує. Тут кіт взагалі дивиться лише в бік пінгвіна. Йому по барабану, що там у собаки 5 балів, в нього взагалі 0. Всім привіт! Привіт. І тобі привіт. І продовжує зараз атакувати.
Кіт. Якщо чесно, трішечки в мене кадри провисають. Це стара гра, але все ж таки вона одноядерна і дуже важко процесору впоратись з цією грою. Тому зараз збираю активно на апгрейд процесора. Материнську плату я вже собі придбав. І, скоріш за всього, я все ж таки дозбираю і комп'ютер апгрейду. Але поки що так. Ситуація в нас саме така. Давайте знизу розпочнемо. Значить, у нас був Меркат, Кіт і Елефант. Давайте я зараз подивлюсь, хто це грав під цими нікнеймами. Так, розпочинав в нас гру під нікнеймом Слон. Це був Хамелеон, який лагав дуже безбожно. Я його по лагам відразу ж зрозумів, що це він. Потім грав Кіт. Це в нас грав Агресор у другій грі. В третій і в четвертій грі грав Меркат. Це в нас Мангуст. За нього грав Дафос. На трьох вони зробили всього 7 балів. Вони намагались грати як могли, але 7 балів це їх все. На четвертій та п'ятій позиції в нас розмістився Жираф. Тож грав під нікнеймом Жираф. 8 балів заробив. Цю гру грав як реальний жираф. Це в нас був Юнівокер. Є такий в нас гравець з Ліги B. Долфін також має 8 балів. Займає 4-5 позицію. Порівну з жирафом. Під нікнеймом Долфін грав Тарон. Теж непоганий гравець із дивізіону B. І, як бачимо, вони зіграли на одинакову кількість балів з жирафом. Давайте трійку наших лідерів. Пінгвін 9 балів. Під нікнеймом Пінгвін грав Роман Дакар. Непогано зіграв, читав гру. Молодець. Розумів, кого треба бити, щоб якомога більше балів заробити, але десь йому трішки не пощастило, десь його там придушили, в якихось моментах він не зміг дуже довго триматись, але в останній грі він дуже добре розумів, кого треба знищувати першим. І не прогадав. Третє місце зараз займає Пінгвінчик. На другому місці це в нас Дог. Під нікнеймом Дог грав один з найстаріших гравців, напевно, в українських генералах. Це Роб. Роб розпочав дуже добре, тримав тактичну паузу, нікого не чіпав, розумів, що за такої ситуації в нього шансів більше прожити. І перші 2 гри дали йому в загальній сумі 10 балів. А в останніх 2 матчах, коли треба було вже тримати результат, отримати результат йому все ж таки не вдалося. І він займає лише другу позицію з 13 балами. І переможець це в нас Кенгуру 15 балів. Розпочинав поганенько, якщо чесно, але під кінець, десь з другої, навіть десь з третьої гри, він все ж таки зрозумів, як треба давити. Йому випала така дуже непогана позиція перед Догом, поруч з ним, і все ж таки він його придушив, ледь не втратив бали, але все ж таки зробив це. І на останню гру він вийшов повністю переможцем, заробляє 15 балів. Під цим нікнеймом ховався UADen. Тобто він трішечки десь він трішки довше прожив, ніж Роб, і ситуація на 2 бали в нього все ж таки краща. Але, як на мене, Роб більш так грамотно грав, він вже з дуже добрим таким підходом, з розумінням до справи підходив.
виходив, але все ж таки не вдалося Робу наздогнати Юейдена. Юейден все ж таки трішечки швидше виявився і сьогодні перемагає і отримує 500 гривень, за друге місце Роб отримує 300 гривень і за третє місце Пінгвін 200 гривень отримує на пивко. Після цього, що в нас відбувалося дуже цікава FFA для команд, проходило воно в форматі 2х2х2, називалось UA Виклик номер 2 Битва мультгероїв. Дуже емоційно проходили ці змагання, і гравці ще тиждень обговорювали гру в чаті на нашому сервері. Тому заходьте, перегляньте лінк на трансляцію, буде в описі під відео. А зараз подивимось пару моментів і послухаємо інтерв'ю з переможцем. Да, Дебіт. Вітаю. І як тобі сьогоднішній вечір? В цілому, ну, чесно кажучи, дуже багато емоцій. Я зараз отримав разом зі своїм напарником. Одразу скажу, що ми кардинально іншу гру очікували. Хлопці дуже сильно здивували, особливо перших два матчі, як третя команда просто брала і всіх виносила, збирала пачки. Тобто, ну, було дуже круто, але ми в кінці кінців зрозуміли, як хлопці відіграють, адаптувалися до них і, коротше, виробили тактику, як бачиш, вона все ж таки спрацювала. Ну так, я так і зрозумів, там така тактика була. Одних б'ємо, а інших гальмуємо, щоб вони не мали змоги, потім якщо там перших винесли, інші щоб там мали силу якось з вами боротися. Я бачив, як це відбувалося. І переходимо до активних турнірів, які проходять на даний момент. У нас стартували ліги для команд в форматі 2х2. Також розподіл йде по трьом напрямкам: це A, B та C. Знову ж таки, в дивізіоні A грають найсильніші представники нашої спільноти. В дивізіоні B грають вже такі дуже серйозні хлопці, але до рівня дивізіону A вони не дотягують. Ну і в дивізіоні C грають гравці, які нещодавно доєднались до нашої спільноти, які лише тільки навчаються і розбираються з цією грою. Хлопці дуже чекали на турнір, і всі були готові буквально розвалювати кабіни своїм суперникам. Ну а тепер переглянемо результати турнірної таблиці. From.ua Arch лідирує, але чемпіонат зупинився. Наліснік і Резіст гравці активні, але поки що не сильно. From.ua та Arch дуже активні гравці. Ultimate та Blade. Технічна поразка, Blade кудись зник. Доктор Порше і Деларіус також технічна поразка на весь турнір. Якісь проблеми з інтернетом у хлопців. Ра-9 це єдиний грузин в нашій спільноті, поки що з своїм напарником Піддубним не грав. Ваніджа та Маус також тех поразки. Гравець Маус взяв паузу і команда не може продовжувати свій турнір. І ось останні новини. Агресор покарав команду Ультімейта за недограні матчі часу. Часу у хлопців вистачило, щоб зіграти 3 матчі проти Налісника та Резіста, тому ці санкції повністю заслужені. Переходимо до UA Ліга 2х2 Division B. І на ваших екранах турнірна таблиця. На сьогоднішній день лідирують Бойка та Пінгвін. Але Фантом і Геймер дихають йому в спину і відстають всього на 1 бал. І подивимось декілька кадрів з цього турніру.
ванільного китайця. Ну і праворуч на ваших екранах Фантом. Фантом підривний генерал, а геймер у нас токсиновий. Ну що ж, непоганий старт, якщо чесно, мені подобається. Дуже легко йдуть по турніру. Як бачимо, трішечки десь геймер просідає, не встигає за швидким фантомом, але ну, це, скоріше за всього, досвід. Це ж таки фантом, це в нас представник дивізіону B у форматі 1 на 1. А геймер це представник дивізіону C. Хоча і не на останніх місцях він завершив турнір, але все ж таки бачимо, що різниця по грі в команді справа є. Що стосується Тарона і Кіоса, ну тут, звісно ж, прослідковується, що Кіос трішечки тягне на дно. Тарон намагається щось там зробити, самотужки. Важкувато йому це вдається, але він все ж таки намагається. До речі, треба було мені грати з Тароном на цьому турнірі. Він відмовився, сказав, що треба йому більш сильного напарника. Ну, бачимо, знайшов він собі більш сильного напарника в особі Кіоса. Ну і горять вони 3-0. Ну, що ж, успіхів. Головне технічку зараз від геймера не пропустити. Її пропускають. І висаджуються ракетники. Зараз втрачає Кіос свій перший бульдозер. Ні, не втратив. Все ж таки встигає там тунель. І бульдозер просто на якійсь крапельці там просто залишився в грі. І треба зараз його якось відремонтувати на військовому заводі. Ну і наприкінці 16 липня нарешті стартував турнір для 2 на 2 Ліга A. Першим матчем став матч The Game Megumin проти Маджести та Фака. Даний матч ви також можете подивитись на моєму YouTube каналі. Трансляція була нещодавно. Навіть з БТРом атакує Маджеста і намагається зараз зупинити їх Megumin з геймом. Атака тут продовжується, до речі. Гатлінги поїхали зустрічати ракетників. Склади тут зустрічають опір з боку аванпостів, танк дракон. Ну, поки що залишаються всі при своєму. Ще одна атака зараз буде з боку Фака і Маджесте. Ну а Megumin з геймом бояться цього. Відбудовується Емі Патріот. Зараз намагаються агресивно грати Маджести з Факом, але ці всі удари зараз витримують на центрі. Поки ми дивимось на центр, зараз два танки-дракони заїжджають до нафтових веж і є зараз можливість спалювати це все. Нафтові вежі як мінімум. Казарма також спалюється. Ну, центр був як атака, яка відволікла дуже велику кількість сил. І зверху зараз, як бачимо, провалюється оборона в Мегуміна. Спалюється одна нафтова вежа, поїхали далі. Танки-дракони, спалюється також ресурсний центр. І зараз є всі можливості пробити все ж таки і центральні позиції. Допомагає The Game зверху відбитись. Але зараз ситуація явно не на користь команди зліва. Вже вкотре намагається атакувати через центр. Побігли підривники, але не добігають до своєї цілі. Якщо б Маджеста ще підключився, то можливо зараз підірвав. Ось такими були новини на сьогоднішній день.
Якщо у вас є свої ідеї, пропонуйте. Долучайтесь до нас у спільноту. Як бачите, у нас дуже зараз гаряче, турніри з самого розпалі. Дивіться, підтримуйте канал та розвиток спільноти і долучайтесь. Ну а я з вами не прощаюсь. На все добре.